Привіт, друзі! Вітаю вас всіх у своєму новому відео. Сьогодні хочу поговорити про пусті баночки. Нарешті я можу вам показати пусті баночки, і це не від лаванди, а справжні повноцінні флакони. Але на початку я хочу все ж таки вам показати, в мене скупилося дуже багато теж пустих від лаванців. Тож з ними я теж хочу сьогодні розпрощатися, показати вам, зняти це на камеру і викинути їх, тому що вони займають дуже багато місця. Давайте почнемо з них. Так, беру, просто висипаю всі і буду розповідати. Не буду вдаватися в деталі і розповідати прям дуже багато про кожен з цих ароматів, тому що їх в мене дуже багато тут. Крім того, мені здається, всі я прям не пам'ятаю. Ось ціла жменя, отак. Просто буду казати, куплю, не куплю, подобається, не подобається, хочу, не хочу, ну от щось таке. Ну, може, там декілька слів, звісно, і розповім. Так, почнемо, ну так буду наугад брати. Почнемо з першого, Zoologist бренд, і аромат називається Squid, тобто кальмар. Не хочу, не подобається. Він на початку, коли я з ним лише знайомилася, мені здався цікавим. Це такі спеції, але при тому він дуже солоний, і оця солоність мене нудить від неї навіть трохи. Останній раз, коли я його носила, навіть сильно якось нудило. Ну, це занадто. Це дуже складно, і весь бренд Zoologist, я вам вже казала це в якомусь зі своїх відео, він такий дуже артовий. Це не парфумерія на кожен день, це парфумерія, щоб відрізнятися, щоб якось виділятися серед натовпу і не завжди в гарному розумінні цього слова. Щось впало. Повернулася. Тож, спочатку він здався мені цікавим, цей кальмар, але потім, коли я почала його розношувати, останній раз, коли я вже його носила, як я сказала, мені прям, ну, взагалі він не зайшов, і було прям неприємно, і хотілося його змити. Так, далі ще один, давайте, Zoologist, корова, кау. Цей мені подобається більше, тому що тут прям в нос його собі засунула. А, молодець. Тому що тут, ну, хоча б він не такий набридливий, як кальмар, тут трава і молоко. І він дійсно от пахне, як, ну, так можна уявити корову. Вона їсть траву, дає молоко. Це дуже таке незвичне, при тому цікаве поєднання. Це теж аромат не для повсякденного використання. Це щось таке от побавитися, коли настрій такий, що не хочеться нічого звичного, хочеться щось, ну, такий вибух незвичного чогось, нових вражень. Ось тоді це може стати у нагоді. Я не хочу собі його, хоча він мені сподобався більше за оцей сквіт. Так, далі. Нарешті я закінчила цей Бакара Руж 540 від Франциско Руджан. З цим ароматом якісь дивні в мене відносини. Я тут не відчуваю нічого бридкого, про що розповідають деякі люди, і, звісно, ви можете відчувати все, що завгодно. Я не знаю, де ви тут знаходите це. Він просто мені подобається, він солодкий, дуже такий приємний, але він мені набридає дуже швидко і на собі. Крім того, я зараз відчуваю цю Бакару
Звідусіль, якщо є таке слово. Я от ходжу в спортзал, і там є декілька дівчат, які носять, ну я не знаю, що це, чи то справжня бакара, чи то 101 копія, яку вже всі зробили на бакару, але от пахне від них таким шлейфом бакари в спортзалі. Це для мене, звісно, краще, ніж запах поту, але все одно не дуже приємно в закритому просторі, коли пахне ось таким. І воно мені просто набридло, я не хочу відчувати цей запах ніде. Тому це теж ні. До речі, як ви ставитеся до того, щоб вдягати парфуми в спортзал? Звісно ж, я проти бакари, але інколи я можу використати якийсь цитрусовий аромат, щоб він був отут біля мене, не поливатися ним, а просто щоб в моєму просторі пахло свіжо, цитрусово, і я не відчувала оцих запахів зі сторони, запахів поту або запахів бакари, або ще чогось. Мені так якось навіть додає воно сил, така свіжість навколо мене. Так, далі в мене тут без підпису аромат, це G Parfum Virgin, так, тому що я переливала його от в такий атомайзер, тому що семпли, які я замовляла, вони йшли з фіолочками, без спреїв, і це дуже незручно, тому от я переливала, і я просто пам'ятаю, що це. Сам аромат, я не хочу його собі, він приємний, було приємно використати його, але от він дуже швидко забувається, тому що якось він мене не вразив. Це щось солодкувате, таке м'якеньке, пухнасте, може там мускуси якісь є, ну скоріше за все вони там є. І в принципі все. От мені так нагадує цей аромат так по враженням якусь таку зефірку, легку, не щільну таку, такий зефір, а от щось таке зефірне. Ось. Я знаю, що є поціновувачі такої парфумерії, мені хочеться щось більше таке, те, що запам'ятовується. Так, далі. Sports Car Club – це аромат Льоші, який він закінчив від бренду Pinhaligans. Отут дивне з цим ароматом в мене, тому що, а що там було дивного, я вже не пам'ятаю. На початку, коли я з ним вперше познайомилася, ну і перших декілька разів, мені він пах дуже сильно шкірою, хоча шкіри там не заявлено. І наприкінці, так, я зараз згадала, коли я вже з ним більш познайомилася, він мені розкривався вітівером і нагадував всі вітівери, які в нас є, і тому він якось не... ну, він приємний, нічого ваного я про нього сказати не можу, але він і не унікальний. І у самого бренду Pinhaligans є набагато цікавіші аромати. Тому от якось я в ньому трохи розчарувалася, хоча на початку він мені дуже подобався. Тому це теж ні. Ну і Льоші так само. Так, далі ще один зоологіст. Чіпманк, здається так. Це, хто це? Бурундук, так. Оце, можу сказати, єдиний зоологіст, який мені сподобався, який я дійсно використала із задоволенням, і який я, ну, не те, що хочу собі його придбати, але він в мене зараз стоїть на аромагайді в розділі «Вишліст». В мене є там два розділи, ну, всіх хочу. Це ті аромати, які я 100% хочу собі придбати, бажано якомога скоріше. І є вишліст, це просто аромати, які мені подобаються, які в теорії я хотіла б мати, але не зараз. І якщо я вдруг раптом знайду його десь по якійсь приємній ціні, то тоді може я подумаю, щоб його собі придбати. Ось щось таке. Але, як я сказала, весь Zoologist бренд, він для мене виявився не носибельним, ну, може, от окрім якраз у цього бурундука. Цей такий прикольний.
м'який, такий спеціевий, деревний, трошки солодкуватий. Це от якраз те, що я люблю, коли жодна нота не випирає, коли аромат такий округлий і м'якенький. Ось. Так, давайте ще один зоологіст. Це макака. Цей аромат мені сподобався. Ну, як сказати, не те, що він мені прямо сподобався, але й не сподобався. От приблизно так само, як корова. Коли, ну, хоча корова вона така якась унікальна, там поєднання молока із травою, це те, що прям незвичне, а тут нічого незвичного немає, це просто такий, ну, можна сказати, банальний парфум серед всіх інших зоологістів. Тут теж якесь дерево є. Цитруси, тут юзу, макака юзу, це якесь, я не знаю, там спеціальне видання, чи що воно таке було. Ну, я не знаю, не можу про нього нічого сказати. Він якось не запам'ятався мені сильно, я просто пам'ятаю, що було непогано його носити, мені не було від нього погано, але і не було чогось такого вау-ефекту. Так, далі в мене закінчився Wood Iris від Соколової. Ось цей аромат теж мене якось наприкінці трохи розчарував. Я не знаю. Спочатку, коли я тестувала його, він теж був в мене один із улюбленців. Здається, він навіть був. Мені більш подобався, ніж Cassis Шипор. Ну, може, я щось плутаю, але ну от десь на тому рівні. Зараз він якось мене розчарував, тому що я його відклала. Багато людей казали, що він такий більш осінній. Я його носила влітку, десь пів цього флакончика зносила влітку. І потім восени відклала його на осінь, щоб спробувати, як він восени буде. І от восени він мене розчарував. Якось дуже неприємно він мені ноту дав. Таку, не те, що неприємно, а просто набридливу, яка постійно звучала і набридала мені. І вона була така гірка, от якась, наче прогорклість в ньому з'явилася. Не знаю, може сам самою рідиною щось трапилося і якось вона зіпсувалася, але ця прогорклість мене дуже нервувала і я тепер якось не хочу цей аромат, хоча на початку він теж мені сподобався. Так, далі ще один Пінхалігенс, The Inimitable William Пінхалігенс. Цей аромат мені дуже подобається, цей аромат чоловічий Льошин, він його закінчив, в нього є ще один флакончик, і оце прикольний аромат, він дуже витончений, чоловічий аромат, який не кричить, який не, в нього немає нічого такого вау-ефекту, але він от дуже приємний, такий зібраний кудись в офіс. Класний аромат. Я нічого про нього такого розповідати не хочу, тому що, ну, я погано пам'ятаю його після оцього. Ну, тобто, я його пам'ятаю, що він мені сподобався, але якісь деталі, що там в нього було, не дуже пам'ятаю, але пам'ятаю, що враження було дуже приємне. Тому це в нас в такому теж виш-лісті, який напрям зараз потрібно нам, а от, ну, може колись, якщо десь знайдеться по хорошій приємній ціні. Так, далі ще один зоологіст, Nightingale, це Соловейко, здається. Так, Соловейко. Так, що це в нас? В мене є оці два аромати з пташками, які я їх постійно плутаю, хто що. Так, оцей соловейка, це троянда. Я таку троянду не дуже полюбляю. Вона дуже така бархатна, темна. Це така, скоріш за все, там ще пачулі, скоріш за все, є. Ну, просто це не мій напрямок троянди. Сам аромат гарний, але я таке не дуже люблю носити, тому якщо ви полюбляєте такі якісь троянди, вона не те, що прям дуже солодка, але і
Ну, в ній є щось таке вінтажне, як на мене. І просто це не мій напрямок. Але сам аромат, він цікавий, як на мене. І на якийсь такий нарочито, якщо є таке слово, навмисно странний. Він приємний, такий понятний аромат, троянди, такий суворий трохи, але просто не моє. І от ще я одразу відкрила Hummingbird від зоологіста, це як є колібрі. Оцей мені більш подобається, тому що це такий медовий шипор, медово-квітковий шипор. Тут є дуже сильно відчувається мед. Бузок, ну там піраміда дуже велика, от як справді у таких класичних шипрів, коли є піраміда, просто скролиш, скролиш, скролиш і не знайдеш, де її там базові ноти. Отут так само. Він мені сподобався, і я теж не хочу собі його в колекцію, але оце наряду з барсуком мої фаворити серед усього зоологісту. Так, далі в нас буде ще один Пінхаліганс The Blazing Mr. Sam. Це чоловічий аромат. Я теж не пам'ятаю, що в нього. От його якось я взагалі не запам'ятала, і тому нічого про нього казати не буду. Так, далі La Vie Belle від Lancôme. Несподівано, мені так він сподобався. Він в мене лежав з літа, коли мені поклали цей пробник до якогось там замовлення, я щось замовляла з сайту з якогось. Ну, я просто знайома з La Vie Belle, так, лише в магазині тестували її декілька разів. В мене є фланкер La Vie Belle минулорічний, літній, щось там Крісталь, Солей Крісталь. Але от класичну La Vie Belle в мене ніколи не було, я ніколи не хотіла. І я якось її трохи побоювалася, тому що скільки про неї там кажуть, я не знаю, говорять, що це щось неймовірно солодке, яке вбиває все навколо, дуже щільний аромат, і все це вірно про неї, але мені так зайшло нещодавно. От я її восени зберігала цей маленький пробничок на осінь, і восени, коли стало прохолодно, використала, і мені так класно було. Я не хочу собі купувати, тому що я думаю, що от цього мені вистачило, але я прям прокайфувала від цього аромату, коли його носила. Прям дуже якось він мені прийшовся в той день, коли я його носила. Дуже приємно мені було. І я прям мені подобалося, що від мене так супер солодко, супер щільно пахне. Так, далі. Все. Думка закінчилася. Так, далі ще один зоологіст. В мене їх тут два залишилося, які не закінчені флакони, тому що я вже не можу. Один це хамеліон. І от що з хамеліоном, насправді я не пам'ятаю. Щось мені теж дуже сильно не сподобалося, тому що я не закінчила його. Тут ще є, ну, от краплиночка. А що я не пам'ятаю? Коротше, не зайшов мені цей хамеліон. Згадала, іланг-іланг тут. Я не можу в іланг-іланг. Майже в усіх ароматах, де є іланг-іланг, я його відчуваю. От справді, я знаю, що є стільки людей, які полюбляють чорну орхідею. І в кожному відео, де я показую свій тревел чорної орхідеї, є принаймні декілька людей, які кажуть, що чорна орхідея – це мій найулюбленіший аромат, і я без неї не можу. І я розумію, але для мене це чорна орхідея та оцей хамеліон – це просто один
аромат. І сюди я ще можу взяти своє ефірне масло Іланг-Ілангу, отак показати їх всі три і сказати, що це один аромат для мене. Тому що я крім Іланг-Ілангу нічого не відчуваю. Це для мене нота, яка вбиває всі інші ноти і звучить монотонно на протязі всього дня оцим Іланг-Ілангом. Єдиний раз я коли використовувала цей хамелеон, десь це був, мабуть, другий раз, коли я давала йому шанс. Перший раз я нанесла, він мені оцей іланг-іланг дав. Я думаю, все, це перший і останній раз, коли я його нанесла. А потім я думаю, ну ладно, дам йому ще один шанс. І от тоді він мені справді щось там в базі таке приємне, ванільне, пудрове трошки видав. І я якось так пораділа, думаю, ну нарешті проходить оця моя іланг-ілангова така гіперчутливість. Потім я нанесла його третій раз, і все одно іланг-іланг, і все, і я не можу його використовувати. Я нічого не маю проти іланг-ілангу, але той самий ефект, який я отримую від цього, я можу просто нанести на себе ефірне масло іланг-ілангу і ходити так цілий день. Ну, не знаю, не хочеться мені. Так, далі. Ще один зоологіст – це Camel Верблюд. Це аромат такий дивний. Він пахне мені... Я ніколи не була от в таких східних країнах, там от Турція, або Єгипет, або що там ще є поряд. Ну, Арабські Емірати – це занадто таке сучасне, але от щось таке, де є ці ринки східні, базари, де продаються солодощі якісь, але я, ну, можу собі уявити, що от приблизно там пахне так, але коли перед тобою йде отой верблюд і просто, як це українською сказати, какає навозом. І ти відчуваєш оці солодкі, всі запахи від цукерок, рахат лукуму, якихось фініків засушених, сухофруктів і запах навозу, такого свіжого, яке ти можеш навіть туди вступив в цей навоз і йдеш далі по цьому ринку. Ну от це для мене цей аромат, це дуже атмосферно. Він справді мені пахне верблюдом, тому що саме так. А, крім того, тут є ще, крім цього навозу, він дуже такий тваринний, ну, в принципі, який такий теплий, але це тут відчувається і оця хутро цього цієї тварини, цього верблюда, але і те, що він виділяє, я не знаю, як це сказати. Коротше, пахне і самою твариною, і ось теплим, свіжим навозом. І це занадто. Це от якраз те, що я кажу про зоологіста, коли вони роблять щось, ну, таке, що не можна носити в повсякденному житті. Я навіть не використала один раз, здається, ні, два рази я його на себе наносила. Один раз я думала, що, ну, може, там щось зміниться на шкірі, нічого не змінилося. І потім другий раз я теж дала йому другий шанс. І от на цьому другому шансі я побігла його змивати. Все. Більше я не хочу таке мати себе на поличці, тому було цікаво познайомитися. Дякую. Сподіваюсь, більше не побачимося. Так. І ще один останній від Penhaligon's Terrible Teddy. Це теж чоловічий аромат, і я теж справді не пам'ятаю, як він звучить і що в ньому. Проблема оцих Penhaligon'сів. До речі, Льоша про цю проблему казав, коли в нас був сліпий затест Penhaligon'са. І він казав, що йому складно запам'ятати, хто де. Особливо ця лінійка з головами тварин. Це якраз всі аромати, здається, крім Sports Car Club, з цієї лінійки.
І от він казав, що складно запам'ятати, що чим звучить, тому що воно якось ніяк не співпадає сам запах із назвою. Наприклад, якщо кемел, верблюд цей в зоологісті названий верблюдом, то він і пахне як верблюд. Тут оцей terrible teddy, це, здається, носоріг, він взагалі нічого спільного не має от з носорігом. Це просто якийсь окремий аромат, названий навіть не носоріг тут, а просто якесь ім'я з головою носорога. Нічого якось не пов'язує сам аромат з тим, як він виглядає, і з його назвою. Тому складно запам'ятати, що там в ньому було. Тому я не буду його описувати і навіть не знаю, що про нього сказати. Так, це були всі відлаванти, які закінчилися в нас з чоловіком. Далі два флакони. Нарешті я закінчила свій Burberry Her Blossom. Цей аромат був в мене у Project Penny. Ось так він виглядає. Починала я, от бачите, цю відміточку. Починала Project Pen от якраз із неї, і десь за, ну, може, місяць я його використала. Я не пам'ятаю, коли я записувала цей парфумерні свої теревені, де я вам показувала, що я хочу зараз активно використовувати цей. Здається, ну, десь приблизно місяць назад, може, то було, а може, трошки більше. І от я ним користувалася майже кожен вечір після душу, просто ним поливалася, тому що я вже теж декілька разів це казала. Після душу моя шкіра дуже напитана водою, і вона якось дуже швидко з'їдає аромат. І якщо аромат дуже щільний, вона його розбавляє і робить таким більш легким. Тому оцей такий приємний квітковий аромат, трохи розбавлений оцією водою, був дуже прикольно мені на вечір. Він мене не душив, ніяк не набридав мені впродовж вечора і ночі. І тому я їм дуже так гарно поливалася кожен вечір, і отак швиденько він в мене закінчився. Чому я безмежно рада? Тому що хоч мені і приємний цей аромат, але він став мені нецікавий, моя рука до нього не тягнулася, я його не вдягала кудись на прогулянку в люди, навіть просто вдома для себе я теж його не хотіла вдягати. А от увечері я просто не користуюся парфумом ввечері так, щоб від мене пахнуло якимось конкретним парфумом. Мені не хочеться пахнути вночі, але коли добувати щось, мені от якраз ввечері дуже воно зручно, тому що я якось не звертаю на нього увагу. Крім того, він дуже швидко випарюється зі шкіри, тому що шкіра розпарена, як я вже казала. І якось так безслідно пропадає, і вранці я його відчуваю лише там з футболки, може, від себе вже нічого не відчуваю. Тому от я знайшла для себе такий спосіб, як добувати парфуми, і зараз думаю над тим, який наступний в мене буде на добування. В мене є декілька варіантів, треба подумати, спробувати і той ввечері, подивитися, як я буду на нього реагувати. Але от мінус один, і ще мінус, ну майже мінус, але я вже вирішила показати вам його. Це чоловічий аромат, аромат Льоші, це ось Армані. Stronger with you. Це найперший оцей, здається, він просто you, ця лінійка називається, або Stronger with you. Так, здається, Stronger with you. І потім були якісь там фланкери до нього. Мені подобається цей аромат. Він такий солодкий, класичний чоловічий аромат. Тут є і оця лаванда, вона відчувається так дуже яскраво, і якісь такі каштани відчуваються, і алкогольність трошки, і така солодкість, як
підсмажений цукор трохи, щось таке підсмажене солодке, як це назвати, як карамель, от щось таке, ну прям дуже таке щось солодке, тягуче. Але мені подобається ця лінійка, взагалі мені подобається дуже багато чоловічих ароматів від Армані. Якось вони для чоловіків роблять трошки краще, ніж для жінок, мені здається. І зараз, ну не те, що зараз, а коли от в нього вже був на підході до кінця, ми ходили нюхати, що там ще є у Армані, і нам сподобався фланкер. Здається, він називається Absolutely. Вони просто не випускали кучу фланкерів, і вони називаються всі дуже схожі. Stronger with you Absolutely, потім був або до цього Stronger with you Intensely. І який з них, я не пам'ятаю, але то був от останній випуск, який вийшов. Здається, Absolutely то був останній, Intensely був до нього. Так, і от Absolutely нам сподобався більше. І, можливо, ми його придбаємо, але може і ні, тому що зараз у Льоші дуже багато парфумів, і він теж не хоче зараз нічого купувати. Тут є ще, ну от невеличка крапелька, от бачите. Але ну, це на один раз, і я вже не хотіла чекати, поки він його використає. Покажу вам одразу, і, ну, в принципі, це все. Тож, це все. Ось такі були пусті баночки в мене сьогодні. Дуже рідко в мене бувають прям пусті флакони, особливо коли їх два. Ну, мій один, але ну, все одно їх два. Це дуже приємно, коли закінчується аромат, особливо коли який вже трошки так набрид і хочеться добити його скоріше. Пишіть мені, як часто у вас закінчуються баночки, тому що в мене от спочатку моєї такої зацікавленості у парфумерію, оце перша, здається, баночка, яка в мене закінчилася, здається, на 90% впевнена. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, і побачимося в наступному відео. Всім пока!